Вітаю тебе, дерево єднання. Дякую тобі за вікову мудрість, що ти нам даруєш. Низький уклін, адже в тобі сплелися колорити усіх регіонів України. Любіть дерево єднання. Вітаю тебе, дерево єднання. Дякую тобі за вікову мудрість, що ти нам даруєш. Низький уклін, адже в тобі сплелися колорити усіх регіонів України. Любіть дерево єднання. Вітаю тебе, дерево єднання. Дякую тобі за вікову мудрість, що ти нам даруєш. Низький уклін, адже в тобі сплелися колорити усіх регіонів України. Любіть дерево єднання.